Ми будемо згадувати його завжди. І це дуже добре, що лишилося багато пам'яті про нього. Я багато як це кіно, наприклад, я про це навіть не знала. Що говорить про те, що Артур, він попри всі свої таланти, він скільки про все відбував в житті, він ніколи цим не хізувався. Не так, дуже не кичився, він максимально безпосередньо. Я завжди спостерігаючи з ним, вражала мене це його безпосередність. Як він міг бути таким? Він лежав на початку повного штабу, він жив у мене, коли в мене ще жила одна жінка, власник цієї квартири, в якій я жила, то він попросив, щоб вона жила. Цій пані було 65 років, і Артур з нею просто би це сидів, попивав. Тривою накурював, вона перший раз тоді попробувала, така просто. Я приходила, Артур сидить з бабкою, говорить, розважає. А вона казала, Боже, Оля, у мене таке враження, що я тільки народилась, у мене життя тільки почалось. У нас з Артуром познайомилися. У нас навіть були конфліктні досить стосунки, а з Артуром він просто він це. Коротше, він мага людина була. Великим серцем і величезною душою. Те, як він співав, ми ще робили тоді. Це такий момент був, коли ми жили разом. Я тоді найбільше його так пізнала. Ми тоді робили білизну в військових шпиталях для військових. І він навіть кроїти вмів. Я не знала, що він може кроїти. Він за два тому поможу. І він допомагав кроїти, в нього рівно все виходило. І паралельно він там це їсти, готував, дівчата ще приходили, шили теж. І ці дівчата, давайте поїмо, вам треба перепочити, і це там стіни буде накрити. Ой, такі спогади. І це він поки готував на кухні, то він постійно співав щось. І в нього голос дуже сильний, високий, він там не високий, не скажеш, я не можу це конкретно там назвати по музичному, якось правильно, професійно, він дуже гарно співав. І це дуже надихало люди. Ми там шиї сидимо, а він співає на кухні, нам готує їсти. Ну, коротше, море про нього хороших спогадів. І в мене таке враження, навіть коли ми дивимося якісь ці відео, фотографії людей, які гинуть, то це як ми типу, хочемо їх воскресити на якусь мить. І ми в цей момент ми наче говоримо з ними. Слухаємо їх. І в мене, наприклад, не припиняється внутрішній діалог з ним до сих пір. Я думаю, він не припиниться. Це так, в принципі, з усіма людьми, хто близько. Чим ближче людина, тим важче це осягнути, що людини вже немає. Дякую, що ви прийшли. І давайте подивимося це, і давайте будемо їх пам'ятати про це все. І так, можливо, Шехтов хоче щось сказати. Про Артура, якщо ми хотіли якісь спогади. Отак. На жаль, перелік подій такий, насправді, ми тоді казали мурали, але сюжетні, для того, щоб приємно було дивитися. Але потім, коли дівчата, якихось позах зображуються, то це не мистецтво.